Віка. Сьогодні я показую ми на природі. Я сьогодні буду показувати, як я з лялькою. Так. Зараз почне. От наша... Зацепилась. От наша Ляльничка. лялечка. Вона без носочків, вона жарко. Тут вона ось така у нас масьопка. У нас фіолетовому кольорі плаття в неї. Гарне. В неї ось ножки. Пальчики такі маленькі. Ось така от у нас красавиця. Зараз ми будемо її переодівати. Зараз я покажу, навіть не переодівати, а просто я покажу, що я з собою взяла. Я на всякий случай взяла отакий світерочок. Гарний з квіточкою. О, квіточка. Вийшло. Так. Далі. Я взяла з собою. Ось таке от пальто. Малинове. З клубничкою. І воно на таких пуговичках. Далі. Я взяла з собою ось таке от піжама. Ззаді така одна на липучечках. Ви не думайте, що це гудзики, це липучки ззаді. Далі. Я взяла з собою такий плащ, навіть можна сказати. Такий на мотузках і на пуговичках. І ще взяла такі носочки з собою. А далі тут розчосочка, цвіточок і Барбі. Зараз ми все зложу і будемо, тільки ми її кофточку одінемо. Я покажу, як я все буду зложувати. І спочатку ми, як конвертик треба зложити правильно, щоб все було гарно. Треба отак от. Бачите, він гарно зложений. Носочки дуже легко зложувати. Їх треба отак от знайти до п'ятки. От п'ятку і от п'ятку. Отак от і зігнути. Дуже гарно зложено. Як таке от пальто зложити, дуже таке прям плаття, а не пальто. Отак от його зложити треба. Отак. Його важко складати правильно, ну отак от воно дуже. А матрусики треба отак от зробити. Спрятати їх. І останнє, таке от коротеньке. Як зложити його. Отак от, отак от, і так от. Отак. А кофточку ще легше зложить, отак от. Ну, але ми її зараз одінемо її. Отак от вона зложується. Класно, кружочок. Але ми її зараз одінемо її, тому що ми зараз трішки не хочу її так трохи одіти, бо що в неї майже така от кофточка. Одінемо. Памперси я з собою не брала, тому що перед цим я її майже не кормила. А тут, я там щось буде їсти, то це дуже мало. Давай ручку. Тоді плаче потім. Так виглядає, ніби тут юбочка така от.